Як обрати пластичного хірурга? Та де та межа між корекцією зовнішності та залежністю від пластичних операцій? Столична інстаграм-блогерка Анастасія Покрищук, яка має найбільше вилетів в Україні, не зупиняється у постійному пошуку досконалості. Ліпосакція, ліпофілинг, збільшені губи – все для того, аби виглядати привабливо. Я не люблю бути сірою мишкою. Понимаешь, такими губками, такими вот этими, мне не нравится, я себе вижу по-другому. З кожним роком кількість охочих змінити зовнішність більше, між тим більше є і тих, хто це не схвалює. Мені не подобаються ті губи накачені. Я робила пластичну операцію, але це було після аварії. Отрицательно. Я за натуральний вид. З оглядом на мій вік, можливо, блефаропластика, я би зробила собі ніс. Позитивно ставлюся, якщо людина виправляє якісь фізичні вади, естетичні вади. Виправленням як фізичних, так і естетичних вад повинен займатися кваліфікований професіонал. Пластичний хірург в Україні зараз – це хірург широкого профілю. Лише цього року цей факт додали до офіційного переліку лікарських спеціальностей. Цей момент не врегульований. Фактично це є дуже широка спеціальність, якій вчаться 6 років. Вже почались зміни. Фактично вже ввели поняття пластичної хірургії і є план перепідготовки для того, щоб стати пластичним хірургом. Але, на жаль, він не враховує все, що необхідно для того, щоб ми відповідали європейським вимогам. Пластичні операції поділяються на реконструктивні та естетичні. Реконструктивні проводяться людям з травмами, вродженими дефектами або внаслідок хвороб. А естетичні – це операції для поліпшення зовнішності. Такий вид є найпопулярніший. Що, ну, кожен рік ми додаємо приблизно 10%. Ринок ще не насичений. Звернень дуже багато, і приходять не тільки жінки, приходять і чоловіки, їх відсоток теж постійно збільшується. Так що самі основні процедури у жінок – це є пластика повік, це ліпосакція, це збільшення грудей, і це є ринопластика, це пластика носу. Будь-якої операції у професіональних пластичних клініках пацієнт спочатку йде на консультацію до хірурга, який вже потім назначає відповідні обстеження. Кожна операція планується індивідуально. Оглядає спочатку, вивчає ситуацію і хірург, потім анестезіолог, здається, необхідна кількість аналізів. Якщо є необхідне додаткове обстеження, то ми його проводимо. Тому в принципі, ускладнені вони можливі, але вони можливі при будь-якій операції. Між тим, велика кількість пластики може призвести до психологічної залежності. Це розлад, коли людина не може припинити змінювати свою зовнішність. Розвивається вона на основі неуверенності в собі, низької самооцінки і часто іскажених представлень о собственной внешности. Прежде чем пациент пойдет на эту операцию, он должен пройти консультацию психолога. Задать себе несколько вопросов. Первое. Для чего вы хотите сделать эту операцию? Какие именно вы проблемы хотите решить благодаря ей? Если вы принимаете это решение под влиянием чьих-то комментариев или пожеланий, то тоже очень серйозний повод остановитися. Потрібно пам'ятати, що операційне втручання змінить вашу зовнішність, але не завжди на це є об'єктивні причини. Можливо, іноді краще звернутися до косметолога, психолога чи зайнятися здоровим способом життя. І ще більше корисної інформації дивіться на нашому YouTube-каналі.